сразу на протохімію, то зразу пішла голова, і люди це правильно зробили, розумієте, хто собі дозволить робити якусь хімію у своєму селі, ну хто? Віктор Михайлович, ну дайте вже оправдання. Сиділи ми троє, давайте так, сидів Віктор Михайлович, Василь Юрійович і я. Я почав розмову. І Антон. І Антон може, ну не важливо, не важливо. Я говорив за залізну дорогу. Залізна дорога для чого, каже Василь Юрійович. Ну, треба, наприклад, оптом мінеральні добрива підвезти. Ви розумієте, оптова покупка – це на 30-40% дешевше. Звідки взялася отрутохімікати? Я поняття не маю. А добрива, добрива ви храните 2-3 роки. Ну, то як? Була пропозиція проголосувати, чи громадяни, жителі села хочуть вас бачити там, чи не хочуть. Чому не можна дати можливість? Почути думку людей. Хочуть хімсклад, хай голосують, що хочуть, робіть собі хімсклад і морозишвіться. Не хочуть, не хочуть. Павло Павлович, ми виділи ваш результат роботи, що ви зробили. За 17 років. За 17 я фотографії. Ви розбираєте, бачите, на колах. Все на руках людей хоче приватити. Ні, я вже буду тут захищатися, чекаю. Давайте так, давайте так. 15 хвилин вийшло. Будь ласка, 15 хвилин, як регламент. Давайте будьте мене толерантними. Я чого вийшов з того підприємства? Яке там підприємство, ви пам'ятаєте, останній раз працював? О, Павло Павлович, я пам'ятаю. Яке? Без документів, без нічого. Антон Антонович не дає вам пілора на місце. Чекай, чекай. Завозить у недобудований склад, незапущений, виробляється паркет. На якому основі? Ставлять трактора. Володя, Володя, ну будьте добре. Чи знаєте ви таке підприємство «Святий Рафаел»? Чули ви? Це пілора. Все, я більше не буду. Працював на одного податку.